Зірки у Черкасах. Кращі українські виконавці відвідали Черкаси у рамках всеукраїнського туру «З Україною в серці». Руслана, Олександр Пономарьов, Ані Лорак, Тіна Кароль, Ірина Білик, гурти «Тік» та «Друга ріка» згуртувалися з метою проведення зустрічі з українською молоддю. Учасники мистецької акції вже побували у 14 регіонах України. Хто з зіркової когорти виконавців завітав до Черкас та як зустрічала їх черкаська публіка – дивіться у сюжеті далі. До Черкас, аби презентувати мистецький проєкт «З Україною в серці», прибули Ірина Білик, Влад Цвітаєв, Потап і Настя Каменських, Наталка Могилевська та гурт «Гоголь-Моголь». Об'єдналися ці виконавці, за їхніми словами, задля повернення людям відчуття впевненості та задля щасливого майбутнього України. Артисти хороші, сцени класні, люди, публіка відкрита. Все настільки тепло відбувається, так класно нас приймають і здійснюють ці гарна. Що для себе, ми виступаємо в Україні. Молодим, відомим, успішним артистам є про що розповісти українцям. Бути небайдужими, підтримувати одне одного та підбадьорювати тих, хто цього потребує, нині популярні українські виконавці вважають своїм обов'язком. Близьке, дуже близьке спілкування. І спілкування кожного, емоції людей були передані буквально. Для молодих і талановитих виконавців мистецький проєкт «З Україною в серці» став чудовою нагодою самореалізуватися в українському шоу-бізнесі. Дуже радий, мені випала така можливість приймати участь в цих концертах і бути рядом, вже скажімо так, на спортивному язикі, рядом з майстерами спорту міжнародного класу в шоу-бізнесі. Популярним же виконавцям масштабний концертний тур містами України подарував можливість особистісного спілкування із шанувальниками. Я дуже благодарна собі, що в цій компанії хороші артисти, що ми всі віримо в Україну. Незважаючи на негоду, емоції у черкаських глядачів зашкалювали. За словами відпочивальників, спиртні напої тут були ні до чого. Виконавці були наскільки відкритими, а їхнє спілкування з глядачами наскільки теплим, що драйву і без алкоголю вистачало. Мені подобається концерт! Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, Віка Новини.